українці, українки, наші захисники, захисниці. 83-й день нашої оборони почався з доволі серйозної комбінації російських ударів по Україні. Ракетний обстріл Львівської області, Сумщини, Чернігівської, авіаудари в Луганській області. Специфічна диверсійна активність в прикордонних районах України. Усе це не просто створення напруги для нашої держави, не просто випробовування наших сил. Це свого роду спроба компенсації російської армії за серію провалів на сході і півдні нашої країни. Вони не можуть продемонструвати успіх загальновійськовими діями на тих напрямках, де пробують наступати. І тому намагаються показати успіх за рахунок своїх ракет та іншої активності, але також безрезультативно. Ці удари, як і багато попередніх, кардинально нічого не змінюють. Тим більше, що наша протиповітряна оборона і протидиверсійні заходи стають все міцніші. Говорив сьогодні з канцлером Німеччини Олафом Шольцем доволі продуктивно, передусім про оборонну підтримку України, нашу взаємодію на рівні Євросоюзу, проінформував про актуальну ситуацію на полі бою та про можливий розвиток цієї ситуації. Мав розмову з президентом Франції Еммануелем Макроном, предметну і тривалу. Обговорили шостий пакет санкцій, які готуються в Євросоюзі, переговорний процес з Росією та евакуацію наших героїв з Азовсталі. Евакуаційна місія триває, і її керують наші військові і розвідники, залучені найбільш впливові міжнародні посередники. Окремо, а також предметно, говорили з президентом Франції про наші євроінтеграційні кроки і розгляд української заявки на отримання статусу кандидата на вступ в ЄС. Продовжую збирати якнайбільшу міжнародну аудиторію для України, щоб нашу державу підтримували на всіх рівнях. І щоб на всіх рівнях тиснули на Росію. Інформаційний тиск, дипломатичний, а також культурний. Ось, що нам треба. Щоб, як і в часи Другої світової війни, боротьба за свободу могла спиратися, зокрема, і на силу мистецтва. Тому сьогодні під час церемонії відкриття Каннського кінофестивалю звернувся до світової кінематографічної спільноти і нагадав, що зараз, як і в 1940-х роках, потрібно сміливо, відкрито захищати свободу і боротися з диктатурою. Саме зараз цей час, коли мова кіно може стати і повинна стати мовою боротьби за свободу. Підписав сьогодні указ про нагородження наших героїв, 165 військовослужбовців Збройних сил України, відзначені державними нагородами, з них 13 посмертно. Звання Героя України присвоєно трьом військовослужбовцям 24-ї окремої механізованої бригади, тим, хто проявив надзвичайну хоробрість і ефективність в боях на Донбасі. Сьогодні ж попрощався з першим президентом України Леонідом Макаровичем Кравчуком. Церемонія відбулась в Києві. В Києві, який назавжди залишиться українським столицею незалежної держави від 1991 і назавжди. Вічна слава усім, хто став на захист України. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто боровся за незалежність. Слава Україні!